Велична епоха української жінки – це культурно-освітній проєкт, який відновлює нашу духовну та культурну спадщину. Переконані, що цей проєкт матиме вплив не лише на вивчення молоді нашої української історії, а також на розуміння ролі тієї жінки, яка мала величезний вплив на творення не тільки української історії, а й історії всієї Європи. Я впевнена, що цей проєкт «Княгині України», він дійсно звеличує образ української жінки. І він настільки благородний, вишуканий, красивий. Він занурює нас в історію України, підкреслює саме глибину, зміст і силу українки. Мені здається, що українські жінки, звичайно, вони найкрасивіші у світі, але ще коли ми одягаємо такі костюми, відчуваємо енергетику ще тих часів, і всі ми разом отримуємо естетичне задоволення. Я и моя команда 3 месяца создавали индивидуально, эксклюзивно, именно для этого проекта все костюмы. Все, что вы увидите на фотографиях, увидите в нашем мини-фильме, это все сделано вручную нашими мастерами, где мы пытались воспроизвести стилистику эпохи княгинь Киевской Руси. И каждая участница нашего проекта, она несла в себе определенный образ княгинь того времени. Приємно, що майстри, які долучилися до створення цього прекрасного проєкту, взяли саме оцей стиль київський. Це найулюбленіші костюми, тому я не покривлю душею, що справді я би зараз пішла просто вулицями Київщини в цьому костюмі. Спасибі велике. Я в жизни примеряла на себя различные образы, но образ княгини Евпраксии для меня особо ценен тем, что женщина великая, женщина известная во всем мире. И мне хотелось бы, конечно, этот образ, возможно, нести дальше в своей жизни и на сцене к людям. Я гадаю, що нам для того, аби по-справжньому любити свою землю і свій народ, треба мати дуже високі ідеали. І дуже важливо, що цей проєкт розказує про багато жіночих постатей, які не тільки змінювали своїм прикладом свої родини і змінювали соціальний устрій в країні, але і показували, як краса і багатство можуть бути духовними. Я вдячна проєкту за можливість відчути себе жінкою-воїном, княгиною часів Київської Русі і за розуміння того, що корону носити насправді нелегко. Це просто фантастичні враження, коли ти можеш вдягнути костюм і на мить перетворитися в княгиню Київської Русі. Дякую за ідею, за костюми, за надзвичайну працю всієї команди. Такого проєкту в Україні ще не було, і сподіваюся, що ваше натхнення допоможе створити ще дуже багато надзвичайних креативних ініціатив.